Коли до гала-концерту мистецьких барв у міському будинку культури залишалося трохи менше доби, його проведення опинилося під загрозою. Останньою палкою в колеса міжнародного фестивалю стала заборона на проведення завершального етапу в міському будинку культури. Але 6 лютого о 14-й годині барви таки заграли, вибачте за тавтологію, усіма барвами. Через снігову кашу біля головного входу до місцевого осередку культури йшли всі, кому мистецтво не байдуже. І знову ж таки парадокс. Керівництво комунального закладу не спромоглося гідно зустріти численних гостей та учасників фестивалю, розчистивши театральну площу. Близько 60 учасників, серед яких були і колективи, і солісти, здобули перемогу в тій чи іншій номінації. Найменшому учаснику ювілейного фестивалю було 7, найстаршому – 29 років. Лозунг «Мистецтво понад усе» з однаковою впертістю доводили усі вікові категорії. Серед приємностей феєрії мистецтва не обійшлося без ложок дьогтю. Набувши статусу міжнародного, барви, на жаль, втратили цьогоріч найприємнішу для нашого міста рису. Прилучан у якості учасників фестивалю можна було перерахувати на пальцях однієї руки. З думкою, що наше місто розгубило таланти, погодитися важко. Та відсутність місцевих на сцені є, як не прикро, не з області фантастики, а очевидним фактом. Прилуцька районна державна адміністрація цього року вперше надала підтримку в організації фестивалю. Олег Нестеренко у захваті від побаченого і почутого. Я дуже навіть гордий від того, що я приймаю участь тут, що ми долучилися до цієї діяльності. Взагалі вважаю, що до цього фестивалю повинна однозначно долучитися вся Прилуччина. Абсолютно всі. Всі зацікавлені особи. Повірте мені, зацікавлених осіб дуже-дуже багато. Вручення грамот, дипломів та цінних подарунків дипломантам та лауреатам, які стали кращими з кращих на думку журі, тривало трохи більше години. Раз по раз оголошення їх імен супроводжувалося захопленими вигуками очевидних фанатів, глядачів із залу та земляків-учасників. Звичайно, були й розчарування, але конкурс є конкурс. До речі, журі цього року дещо змінило правила фестивалю. Замість одного гран-прі було два. У номінації «Вокал» його отримав квартет «Автограф» із Луцька, а хореографічна майстерність на найвищому рівні була у танцювального колективу «Журавка» із Рівненщини. У цьому році було дуже багато сильних солістів, колективів. Квартет із Луцька поразив усіх. Танцювальні колективи, дуже йшла велика боротьба по поводу гран-прі, було три претендента, і тільки завдяки голосуванню вийшов вперед колектив із Сарми. Прилуцькі мистецькі барви не лише запалюють зірки, вони дають їм можливість розвиватися далі. Цього року у складі журі був організатор міжнародних фестивалів та конкурсів Мілорад Піліч. Від нього на учасників чекав особливий сюрприз. Безкоштовно за кордон разом з Мілорадом Пілічем зможуть поїхати дует циркового колективу «Фієста» місто Мена та Ірина Степанова. Вініловий диск за яскравий виступ, що приємно, залишився в Прилуках. Його володарками стали учасниці проекту «Крем-брюле» районного будинку культури. Срібний диск повезе до рідного Миколаєва Олександр Дюмін. Золотий у Катерини Величко з Теплодара. На думку члена журі Юрія Діденка, естрадні пісні вона співала найкраще. Особливий диплом за пропаганду циркової майстерності та мистецтва із рук композитора Юрія Зінченка отримав колектив «Фієста з мене». Подіям особливо сподобався пітерський колектив «Ясні ночі». Впевнені, що Гарік Сукачов був би з нами солідарним. На думку організаторів, учасників та глядачів фестивалю, все задумане вдалося. Помилки будуть враховані, і вже наступний міжнародник буде кращим. Тим більше, як поділився Олег Нестеренко, наступного року фестиваль отримає особливу підтримку. Сьогодні була зустріч на рівні одного із заступників міністра культури саме, і ми говорили, мову вели саме про цей фестиваль. До речі, про який знають чудово, орієнтуються міністерство, передавали вітання всім учасникам, і однозначно буде підтримка звідти.